Добрий день. Ну що думаєте, що буде ТЦКшникам? Уже й Верховна Рада визнала, що вони злочинці. І поліція своїми діями і бездіяльністю творить злочин. Ну що, будемо дивитися, наблюдати далі, чи будемо щось їм казати вже, чи щось робити, чи я не знаю, що робити. Мобілізують настільки активно, що люди в ТЦК помирають. Да, і помирають від того, що їх представники ТЦК разом з поліцією, яка нічого не робить, або тільки стоїть осторонь та насміхається, просто в ТЦК помирають люди. Я думаю, що от у нас дуже яскравий випадок в Житомирській області, от, де всі бачили, що чоловіка було побито, в нього, за словами ТЦК, стався епілептичний напад. От лікарі швидкої надали кваліфіковану допомогу та госпіталізували військовозобов'язаного. Це з коментарів Житомирського ОТЦК щодо смерті чоловіка у Баранівці. До нас звернулись родичі особи, яка загинула. І так сталося, що тими документами, які вони нам надали, ніде не підтвердився ані епілептичний напад, ані те, що чоловік мав якесь алкогольне сп'яніння. Більше того, в нас результати токсикологічного дослідження на вміст алкоголю негативний, а так само загиблого, а так само у нас є лікарське свідоцтво про смерть, де сказано про перелом кісток, склепіння та основу черепа. Тобто, за цими документами, які нам надали батьки і родичі потерпілого, у нас встановлено... Прямо сказати, убили. Що там ще балакать? Убили, блядь, ТЦК. Убили людину. Будь ласка, поліції мають бути, якщо не офлайн, то онлайн. У нас є представники Житомирського... Не хотів чоловік воювати, так його вбили. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що у вас від побиття загинув чоловік?